Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Посівна 2021. Коли аграрії вийдуть у поле та як на цьому позначаться погодні умови? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директора Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчель. Пане Владиславе, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Передаю вам слово. Розкажіть, будь ласка, про посівну 2021 року. Добрий день, шановна громада, добрий день, аграрії. В першу чергу я хотів би сказати, що сьогодні ми відмічаємо таке православне свято Єфімів день, значить, яке пов'язане з пробудженням весняним, з пробудженням природи, з прилітом птахів з теплих країв, ну і також з початком весняних робіт. Тобто ми сьогодні зібрались тут вчасно, от саме з цього часу можна сказати, що потрібно вже виходити в поле, якщо погода, безумовно, дасть нам. Ну, а хотілося б сказати, що незважаючи на те, що порівняння з середньобагаторічними у нас десь на 1-2 градуси тепліше березень місяць, але порівняння з минулим році він навпаки десь на 3-4 градуси більш поки що холодніший. І ви бачите, що в принципі весна ще ніяк не настане. І йде така боротьба міжсезонна. Практично щотижня спостерігаються опади у вигляді як дощу, так і мокрого снігу та і снігу. Навіть він якийсь там час затримується на полях, але весняна вегетація саме зимних культур, вона вже потрохи розпочинається, і ми бачимо на полях, які звільнені вже від снігу, але і ґрунт талий, значить, рослини озимих культур, вони починають вже відростати потрохи. Спостерігається містами нікрози, тому що доволі таки тривалий час сніг накривав ці поля. Але вони не значні, десь 10-25%. В принципі, якщо все буде добре, то достатньо буде тепла, то вони швидко регенерують ці рослини. І, в принципі, на вражайність, скоріш за всього, впливу ніякого не буде. На сьогоднішній час ми маємо в ґрунті достатньо вологи, вона навіть перевищує середньобагаторічні показники. І, в принципі, все так поки що добре. В основному, основна частина посівів, вона знаходиться в доброму та задовільному стані, десь 10% тільки зріджених і слабких посівів. І якщо торкається зими пшениці, це менше відсотка загибелі, десь близько 1%, що торкається озимого ячменю, і близько 2% озимого ріпаку. А так, в цілому, картина на сьогоднішній непогана, але трошки насторожує ось така тривалий такий період прохолодний. Ну, дуже цікаво, коли ж буде тепло. От якщо по прикметам, значить, сьогоднішнього дня, якщо вже буде спостерігатись, значить, наростання тепла, то можна очікувати, що літо буде тепле. Ну, хоча останнього часу у нас холодного літа не буває, тому я вважаю, що воно і так буде тепле, але по прогнозам ще поки що тепла не видно. Обіцяли нам, що потепління буде в кінці тижня, але я так бачу, що потрохи метеорологи знімають ці обіцянки і продовжуються дощі, продовжується мокрий сніг. Ну, начебто це і непогано, тому що ґрунт, він накопичує цю вологу, значить, дуже важливу вологу для майбутнього формування врожаю. Але вже можна було би, щоб і більш високі були температури. Скажіть, а от режим та графік роботи під час весняно-польових робіт, він залежить виключно від погодних умов, або ж є інші фактори, які на це впливають? Ну, перш за все, від погодних умов. Якщо аграрії можуть вийти в поле, якщо ґрунт визрів для того, щоб проводити якісь там роботи, то тільки тоді можна розпочинати. А куди ж зайти
значить, в полі, якщо у нас багнюка, ви розумієте, там вся техніка, вона ж просто не пройде. Дуже багато вже аграріїв підживили азиму пшеницю, значить, ті, хто встиг, понад 50% все точно підживили, значить, коли ще були морози. Але на сьогоднішній день поки що в полі нам зайти дуже важко, і ці роботи весняні, вони розпочалися. Вони розпочалися на півдні, там навіть почалась посівна кампанія. Але оце центр і північ ще поки що неможливо війти в поле. А розкажіть от про підготовку насіння пшениці до посіву. Як взагалі проходить цей процес? Ну, по-перше, хотілося би сказати, що потрібно, ну, враховуючи, що на сьогоднішній день перше, що ми будемо сіяти, це рання ярова група, це перш за все горох, це яра пшениця, ярий ячмінь, то необхідно купити насіння, протруїти, якщо воно було не протруєно, значить, продавцем цього насіння. Ну і підготувати техніку, щоб сівалки були справні, вчасно внести добрива, чи з посівом, чи перед посівом. Ну, дуже важливо на сьогоднішній день саме, щоб висівали протруєним насінням, тому що ви ж бачите, що останнього часу у нас доволі часто розвиваються різні епіфітотійні захворювання, в тому числі і часто ушкоджуються посіви і шкідниками. Тобто протруєння – це на сьогоднішній день такий дуже важливий агроприйом. Які б сорти ви порадили для посіву, можливо, орієнтуючись на минулий рік, що пішло в мінус, що навпаки було дуже таким вдалим, і на що краще орієнтуватися, на закордонні сорти, чи все ж таки на вітчизняні? Ну, враховуючи, що ми займаємося селекцією в основному зерновими культурами, я би, безумовно, радив би всім господарям би звернути увагу саме на вітчизняні сорти, тому що вітчизняні сорти, вони найбільш адаптовані до цих умов, вони тривалий час тут виводились. І я скажу так, що навіть ця генетика, яка використовується у нас, вона протягом там тривалого часу використовувалася і за кордоном, ще років 50-60 сортів, і багато цих сортів, які приходять к нам із-за кордону, вони, в принципі, мають і нашу генетику, але вона вже не настільки адаптована, як адаптована та генетика, яка пройшла адаптацію в цих умовах. І що торкається там озимих культур, наприклад, я би радив, бо у нас дуже великі такі центри селекційні. Це селекційно-генетичний інститут, який знаходиться в Одесі, це і Міроновський інститут пшениці, який знаходиться неподалеку від Мироновки, це Київська область. Також іще декілька закладів, які займаються селекцією озимої пшениці, в тому числі і в Харкові, в Інституті рослинництва, в Інституті зрошеного землеробства та інше. Також ці заклади, вони, як правило, займаються і селекцією і ярих зернових культур. Ну, саме наш інститут, він традиційно займається кукурудзою, і тому я раджу, скажімо так, саме орієнтуватись на гібриди вітчизняної селекції, на наші гібриди. У нас є достатня кількість насіння батьківських компонентів, доволі таки добра мережа наших виробників насіння F1, які вже висіваються товаровиробниками. Тобто, хотів би, щоб наші господарі, наші селяни, вони подивляли саме для вітчизняних сортів, бо це, по-перше, розвиває нашу країну, тому що гроші залишаються тут. Ну і, безумовно, ці гібриди, сорти, вони більш адаптовані до наших українських реалій, скажімо так. Дякую за відповідь. Скажіть, а взагалі, от якими були результати посівної 2020 року, і от чого очікують аграрії від цього вже року? Ну, я скажу так, що не можна сказати, що повністю результат минулого року він був задовільний, хоча в принципі, ми непоганий урожай зібрали. Ми зібрали на рівні загалом 63,3 мільйона тонн десь приблизно всіх зернових.
пшениці 25,4, кукурудзи десь близько 29 мільйонів тонн. В цілому ми очікували значно більший врожай. Ну, я не думаю, що оцей врожай, який ми зібрали, що це ну, зовсім такий поганий результат. Да, містами він був менший, особливо це торкається і кукурудзи, і озимої пшениці. От, наприклад, дуже багато загибелі в минулому році було по півдню України, а саме в Одеській області, в Миколаївській області. Дуже багато кукурудзи загинуло, десь приблизно 300-400 тисяч гектарів, все точно ми не дорахувались при збиранні. Але в цілому я вважаю, що результат був, навіть не дивлячись на таку спеку, на посуху, він був непоганий. І саме завдяки у цим проблемам, які виникли з посухою, значить, аграрії звернули увагу саме на вітчизняні гібриди і сорти, тому що вони побачили, що ці сорти вони краще приносять усі ексермальні умови. Тобто, ще раз хочу закликати всіх звернути увагу саме на вітчизняний продукт. Дякую. Звідки, будь ласка, запитання. Ви сказали, що гарні сходи да, зараз і варто очікувати гарного врожаю. Скажіть, що можна ще додати до умов, окрім того, що вони гарно зійшли, що ще має бути так, до там, серпня, аби таки був там, гарний такий урожай, як він очікується? Чи що може зашкодити навпаки? Ну, ще дуже рано прогнозувати. На сьогоднішній день дійсно посіви в дуже непоганому стані. Незважаючи на те, що у нас ну, давно не було такої зими, щоб тривалий час тримався на полях сніг. Але така зима, вона фактично відновила цей водний баланс, який на сьогоднішній день доволі таки, ну, понад, скажімо так, ніж достатньо на сьогоднішній день в ґрунті вологи. В минулому році дуже така ситуація була значно гірша, хоча в нашому регіоні вона була, ну, в принципі, достатньо непоганому. І тому саме в Дніпропетровській області ми зібрали врожай більший, ніж в 2019-му рекордному. Ну, що потрібно? Потрібно, щоб вчасно випала волога, щоб було тепло, щоб не було різких наростаній температур. Ну, я вважаю, в принципі, на сьогоднішній день для непоганого урожаю всі передумови є. Але є така небезпека, в тому числі і фітосанітарна на полях, бо усе тривале залягання снігу, воно привело к тому, що містами деякі хвороби стали проявлятися, в тому числі і снігова пліснява, і гельмінтоспороз почав появлятися. Вже є така інформація, що борошниста роса теж на полях є, хоча я думаю, що це ще рано про це говорити, а відносно сніжної плісні вона дійсно присутня містами на полях. Тобто треба, я думаю, що правильно розробити стратегію захисту цих посівів, які збереглись на сьогоднішній день. Ну і перш за все не забувати, що підживити ці посіви необхідно. І на сьогоднішній день я вже казав, що понад 50% наших площ вони вже підживлені, але робота ще продовжується і можна підживити ці посіви для того, щоб отримати добрі показники і протягом вегетації, в тому числі і на завершальних етапах для того, щоб отримати високоякісне зерно. Дякую. Дякую вам за відповіді. Пане Владиславе, я також хочу торкнутися такої тематики. От з'явилася, була точніша інформація ще в січні, що виробництво борошна в Україні скоротилося на 36%. Чи дійсно це так і чому так сталося? Ну, дійсно, у нас навіть, незважаючи, що ми багато борошна не виробляємо, у нас десь
півтора мільйона тонн ми виробляємо борошна. Ну, загалом це для власних потреб, незначну частину ми експортуємо. В цьому році десь 60% експорту цього борошна менше, але навіть зріс імпорт борошна. Ну, я думаю, що це вийшло із-за того, що на сьогоднішній день все ж таки ціна доволі таки висока на зерно, і вона навіть інколи перевищує навіть ціну насіння, яке продавалось минулому року. Тобто, ну, основно, я думаю, що це ціна. І, враховуючи, що є там деякі запаси борошна, і навіть там, я думаю, що ці переробчі комплекси, вони працюють саме на запасах. Ну і взагалі у нас, я скажу, що на сьогоднішній день десь на 30% менше запасів, ніж порівняно з 2020 роком. Тобто зерна у нас в цілому менше, але його достатньо для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку України. А от чи можна сказати, що в Україні триває така знижувальна тенденція в борошномельному виробництві? Ну, в цілому хліба, я скажу, що дійсно менше. Якщо ми будемо порівнювати з радянськими часами, так у нас споживання хліба практично в 4 рази скоротилось. А якщо там, ну, наприклад, в порівнянні з початком нульових цього століття, то десь в 2 рази, значить, менше стало споживати хліба. Ну, можна сказати так, що відбулася диверсифікація споживання цього хліба, тому що на сьогоднішній день різноманіття настільки широке, що, в принципі, наші громадяни, вони більше споживають хліба в такому, в іншому вигляді. Тобто не напрямую там покупають хліб в вигляді там батона чи булки хліба, а в інших виробах, які там входять, в тому числі, значить, і це якісь там палички, там, і це якісь там хлопці, які виробляють, різні кондитерські вироби. Тобто, може, якщо от таким чином перерахувати, то, може, вони і не менше стали споживати хліба, але менше стали закуповувати саме от таким хлібом звичайним, ну, в вигляді батона, скажімо так. Дякую вам за відповіді, дякую за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Говорили про посівну 2021 року, коли аграрії вийдуть у поле та як на цьому позначаться погодні умови. Відповідав на всі наші запитання наш спікер, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук Владислав Черчилль. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!